Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Слава Иисусу Христу! Все честные отцы, чинцы, черницы, улюблені братья и сестры, я сегодня вітаю всех вас із святом Святої Великомученицы Катерины, с престольным святом этого монастыря. Всех вас поздравляю! Спасибо! Спасибо. Мы шановуємо сегодня одну из небагатьох жінок, до якої трепетное ставлення всього жіноцтва. Двох найбільших шанованих святих жінок, які ми вшановуємо на Україні, це свята великомучениця Катерина і свята великомучениця Варвара. Кожного із них, звичайно, свій індивідуальний шлях. І життєвий, і шлях до Христа. Але обох їх поєднує велика любов до Бога і бажання, внутрішнє бажання, усвідомлене і неосвідомлене бути невістами Христовими. Напевно, оця жіноча чистота найбільш нас приваблює. Тому що чистота, саме слово, чисте, незаплямоване. Оця незаплямованість не тільки тілесна, а й духовна, вона приваблює кожну людину. Щоб нам не говорили про світ ангельський, а коли ми говоримо про демонів, нас це насторожує. Коли ми говоримо про архістратига Михаїла, нас це якось розполагає. Хоча якщо говорити ці слова і ці імена і терміни людині богословсько неосвітлені, вона все одно приймає точно так, як і людина, яка має знання. Тому що саме розуміння і енергетика від тих слів зовсім інша. Так і розуміння чисте і нечисте. І ось ми візьмемо такий простий приклад. Як ми віддаємо своїх дочок заміж? Ну ми ж не вдягаємо їх в рябеньку спідницю, коли ведемо чи благословляємо на вінчання. Чи рябеньку? Ні. Чисту, білу, світлу. І бажаємо світле, чисте, добре, щасливе майбутнє життя. Іменно біле. І оцей колір, або можемо сказати так, класика цього кольору, ніким не відміняємо. Вона може відоізмінятися, завдячуючи нашій свободі і розбещеності. І ці невести вже як попугаї ходять. Чому тільки не вдягнути? А де чистота? Де дівственність? Де поняття цієї чистоти і дівственності, непорочності, цнотливості? Вона втрачає своє значення, але вона ніколи не втратить. Воно нами сприяється або не сприяється. Я хотів, щоб в нашому православному, українському, волинському суспільстві оце вседозволеність не сприймалася. Це неправильно. Це нечисте. Ну, візьміть інший приклад. Ось ми живемо, і кожен із нас має якусь тварину чи придбавку. І каже, у мене собака з такою-то родословною. Старається тримати в певних умовах, ветеринарних і так далі, бо знаєш, що цього не можна, а цього можна, а цього не можна, з ким спаровувати, що виводить лінію генетичну таку. А якщо життя людське, то що попало, з ким попало, як попало? Стосунки не пойми, не розбери. Але це до чого? Не суть, як попало. А потім що за цим іде? Хвороби, нещастя. Таке поняття – відсутність любові, відсутність вірності,
От наслідки, а здається, яка різниця? Є різниця. Не було б цієї різниці, нічого такого подібного б в суспільстві не цінилося. Це я говорю для того, щоб берегти свою чистоту. Стосується всіх, не тільки жінок. І чоловіків те ж саме. Чисте воно всюди чисте. Бактерія, яка хоче причепитися, вона не вибирає ні стать, ні професію, ні політичну орієнтацію твою. У нас бактерія розвивається в сприятливому середовищі, гнилосно у відповідному. І тому, якщо наше суспільство гниле, то в ньому і проблем, і хвороб, і нещастя багато. А якщо наше суспільство чисте, можна назвати таким словом медичним, стерильне, то там бактерія не буде розвиватися, духовна бактерія не буде розвиватися. Тому не можна дозволяти собі. Звичайно, що спокус багато і ми падаємо. В чому тільки ми не падаємо? Але не це повинно нас лякати. Повинно нас лякати, щоб це не ставало нормою життя. Впав, як впав і вимостився. Впав, що ти робиш? Вимостився, витирайся, мийся. І далі вдягай чисті одежі, не ходи. А не вимостився, вроді струсив і так далі ходиш. Не переш ці одежі. Оце і кажуть, так модно. То так зараз круто. Обман це. Не обманюємо само себе. Чисте. І чистота душевна перетворюється на чистоту фізичну. А чистота зовнішня і фізична виражає чистоту душевну внутрішню. І якщо ти бачиш, що в хазяйки в хата не прибрана, то марно думати, що це побожна хазяйка. Вона і в хаті не прибирає, вона і до церкви не ходить. В неї не гаразд, де там, всередині. Але якщо вона акуратно виглядає, то відчуваю, що вона дивиться за станом своїм, станом свого тіла і станом своєї душі. Бо не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. От за цієї чистоти, стерильністю, бережливістю, сніжно-білістю нашої душі і треба слідкувати. І ніхто цього не відміняв. І самі не відміняйте. А то вимре і нічого не станеться після нас. Бактерія знищить. Оця духовна бактерія, яка розвинеться в фізичному, винищить. Тому сьогоднішнє свято – це не просто шанування Катерини і бажання вийти заміж, чи в сім'ї, щоб було добре, за що ми найчастіше тут молимось. А це ще й нагадування нам про збереження нашої духовної і фізичної чистоти. Для кого дівственності, а для кого цнотливості. І чоловічої статі, і жіночої статі. Бо перед Богом ми усе так, одинакові. Тому я сьогодні закликаю вас, щоб оці чесноти підняти їх на поверхню. І якщо не можна, значить не можна. Тому хай Бог допомагає нам, зберігаючи духовну чистоту, дотримуватися збереження фізичної чистоти. А фізична чистота дасть можливість залишитися нам здоровими, а духовна чистота дасть нам можливість залишатися завжди щасливими. От я вам бажаю, щоб ваша душевна чистота давала нам відчуття щасливості і здоровості і в довгоденстві прожити багато років. Тому, дай Бог, хто не замужем, вийти заміж, і хто хоче, хто не народив, народити, хто має сім'ю доброї, гарної сім'ї, але чистих, світлих, добрих стосунків, коли ти один і коли ти в сім'ї. І прожити вам багато добрих років подальшого земного життя. Слава Ісусу! Слава Богу!